Надавати першу медичну допомогу навчалася бажаючи на шестигодинному тренінгу від Червоного Хреста. На інтенсивному занятті розглянули різні ситуації та механізми дії при наданні допомоги. Учасники заходу отримали як теоретичні знання, так і практичні навички. Марія та Федір працювали в парі. В імпровізованій ситуації Федіру стало зле, а Марія мала допомогти йому за допомогою отриманих на навчанні знань. Учасники розповідають, чому вирішили долучитися до тренінгу і що вже встигли навчитися. Мастер-клас насправді чудовий, я вважаю, що такі речі необхідні. Ну, по-перше, через ті події, які відбуваються зараз в Україні, я думаю, що не лишнє буде кожному нагадати собі певні моменти першої медичної допомоги або до медичної допомоги, до лікарської допомоги. Крім того, насправді в кожного, краще б того не було, але в кожного може бути ситуація, коли це може знадобитися. Ну, наприклад, у більшості з нас водії, і таке може трапитися на дорозі, коли ці знання будуть важливі і врятують комусь життя. Ну, крім того, кожен має сім'ю, і в сім'ї також можуть виникати питання, коли це може бути життєво важливим. Тому вважаю, що такі тренінги необхідні, відвідувати їх потрібно, і кожен повинен постійно поновлювати знання з плані надання першої медичної допомоги. Майстер-клас дуже корисний, тому що ми ніколи не знаємо, які ситуації можуть виникнути в житті і коли це може знадобитися, особливо зараз у воєнній ситуації, воєнний стан, коли може загрожувати багато чого, чого в мирному житті не було. Тому я вважаю, що ці навички, які ми тут здобуваємо, вони дійсно неоцінно корисні. А щойно я підходила до постраждалого, я перевіряла оточення його дихання, я стабілізувала його положення і була готова до приїзду швидкої. Ще може бути в реальному житті будь-який момент. Ці знання є надзвичайно важливими. Вміння надавати допомогу до переїзду швидкої може врятувати не одне життя. Інструктор з надання першої медичної допомоги Червоного Хреста Олександр Боднар розповідає, як діяти, якщо людина втратила свідомість. У випадку, коли ми бачимо людину без свідомості на будь-якій території, чи це є паркова зона, чи це є пішохідна зона, перше, що нам необхідно, це переконатися у власній безпеці. Після того підійти безпосередньо до людини і зробити огляд постраждалого, перевірити методом «чую, бачу, відчуваю» впродовж 10 секунд, перевірити наявність дихання за прокиданням голови першочергово. Після того нам необхідно, якщо в людини є дихання, але немає свідомості, необхідно перевернути людину на бік та викликати 103. Якщо в дихальних шляхах є рвотні маси, людину потрібно перевернути на бік. Розглядали й інші випадки – кровотечі, опіки, травми. Навички першої допомоги необхідно знати і вміти навіть у побутових умовах, як надати собі ж допомогу, наприклад, під час опіків, коли, наприклад, можна облитися гарячою водою, або що робити, коли під час, наприклад, смачної вечері хтось вдавився, наприклад, шматком або хліба, м'яса і так далі, і тому подібне. Нам необхідно зрозуміти, що зробити найперше, найпростіше, найбазовіше, не маючи великих якихось там медикаментів або спеціального обладнання, підвищити шанси на життя людини до приїзду фахівців екстреної медичної допомоги. Також Олександр Боднар розповідає, що робити при отриманні опіків. Найпростіше, найлегше, що нам необхідно зробити, це поставити уражену ділянку шкіри під проточну воду впродовж 5-10 хвилин для охолодження і зняття тої температури, яка в нас є в результаті опіку там водою або праскою і так далі, і тому подібне. І найважливіше, що необхідно пам'ятати, що ніяка олія, оцти, креми дитячі не допомагають зняти опіки, так само, як і, наприклад, той самий пантенол, яким звикли люди користуватися відразу. Все, що необхідно зробити, це зменшити жар. Після того, на другий день, вже можливе використання, наприклад, того ж самого пантенолу. І необхідно розуміти і пам'ятати, що в будь-якому разі не треба пробивати міхурі, які можуть творитися внаслідок опіку, якщо ж вони самостійно там не лопнули в той момент, коли виробили достатню кількість необхідної речовини для загоювання тієї рани, яка знаходиться під рідиною. Загалом навчалися рятувати людей близько 15 учасників. Подібні тренінги планують проводити регулярно. Цивільне населення навчають надавати допомогу та реагувати на надзвичайні ситуації регулярно, адже ніхто не застрахований від нещасного випадку.